Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І ми вже готові розповісти вам про найголовніші події вівторка. Нехтують масками та конфліктують з поліціянтами. Карантинні рейди у Дніпрі без конфліктів не обходяться. Нові вікна, тепла підлога та сучасні меблі. У Нікопольському районі зводять новий дитсадок у формі підкови. Оплатити парковку та придбати абонемент. Департамент транспорту міськради Дніпра запустив чат-бот у Телеграм. Стінопис на барикадній. У Дніпрі учні єврейської школи домалювали мурал, присвячений відомій ізраїльській поетесі. І про це та інше більш детально. Від ковід померли 838 людей. В Україні зафіксували новий максимум смертей за добу від початку пандемії. Попередній антирекорд – 833 смерті – був 9 листопада. Найвищий добовий приріст смертності зафіксували на Донеччині. Загалом в країні корону діагностували понад 16 300 українців. В антилідерах за кількістю інфікованих – столиця, Одеська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні нових недужих найбільше – 1635. Водночас лише на кілька десятків менше тих, хто подолав недугу. 1612 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед захворілих найбільш питома вага – це вік 50-59 років на сьогодні. А серед померлих превалює група у віці старше 60 років. У нас достатньо високі показники летальності. Щоденно зараз реєструється достатньо висока кількість пацієнтів, які помирають. Від 100 до 50. Зареєстровано 58 випадків смерті від коронавірусу чи його ускладнень. Хоча нових інфікованих менше, проте в лікарнях області все ще великий відсоток важкохворих. Крім того, тим, хто перехворів у важкій формі, не уникнути ускладнень, наголошують медики. Людина, яка дуже важко перехворіла, особливо та, що пройшла реанімацію, повинна бути завжди на контакті з лікарем, тому що ризик одержати інфаркт або інсульт дуже високих. Частина пацієнтів, які вилікувалися у нас в ковідних відділеннях та реанімаціях, через 2-3-4 місяці, на жаль, попадають з нами з інсультами та з інфарктами. Це та ситуація, яка насторожує, і зараз треба в першу чергу давати увагу постковідному синдрому. У дії з'явився сертифікат про одужання після коронавірусу. Згенерувати документ можна не раніше, ніж на 15-й день після того, як лікар внесе до електронної системи охорони здоров'я відповідні дані. У додатку відображаються два сертифікати про одужання – внутрішній і міжнародний. У внутрішньому фото – прізвище, ім'я по батькові перехворілого, дата народження, термін дії та номер сертифіката. Він дійсний 90 днів. Протягом року можна згенерувати не більше двох сертифікатів. Про одужання. Нехтують масками та конфліктують з поліціянтами, які роблять зауваження. Так, зазвичай, проходять рейди у Дніпрі, які проводять поліція та Держпродспоживслужба. І сотні діалогів майже половина на підвищених тонах. Дискусії інколи навіть продовжуються у райвідділах. Наш Олександр Тущенко приєднався до рейдової групи. Що бачив – далі. А де це написано? Закон України про національну поліцію. А що там ще написано? Я не зобов'язаний вам відповідати на всі ваші запитання. Можна не відповідати, правильно? Чоловіка везуть до райвідділу поліції. Історія не кримінальна. Відмовився надягати маску та пред'явити документи. Година до цього. Представник торгувального центру прохає чоловіка надягти маску. Чим це обозначено? Постановою Кабінету міністрів. А, постанова Кабінету. Ви знаєте, що є закон, який постанова Кабінету міністрів, це закон, який, вірні, постанова протирічить основним законам України. Далі підходить поліціянт, який саме був у рейді по цьому магазину. І конфлікт розростається на очах. Чоловік в формі поліції, як він пред'являється без удостоверення, завершає беззаконні дії. Таких конфліктів за день у одного правоохоронця не менше десятка. Переважно люди нехтують захисними масками. Ви знаходитесь у будівлі без засобів індивідуального захисту. Чому так сталося? Це сталося тому, що я привитий, сертифікату 3 дні. Можна я хочу, так, звичайно, я ходжу без захисту, індивідуального захисту. Те, що ви зробили щеплення, це добре, але
Сертифікат про зроблене щеплення не дає вам змогу перебувати без засобів індивідуального захисту. А де про це зазначено? У якому документі? Це зазначено в постанові Кабінету міністрів України номер 1236. Ведуть роз'яснювальну роботу з покупцями не лише представники рейдових груп. Слідкує за дотриманням карантинних норм і адміністрація ТРЦ. З покупцями, що не носять маски, розмовляють, але кажуть, це практично не допомагає. Прийшла я, наприклад, да, зробила зауваження. Поки я туди прийшла, чоловік вже зняв маску. На вході, ну, на жаль, це не контролюється. Періодично ми ходимо по залу. Слова колеги підтверджує представник іншого гіпермаркету. Достукатись до свідомості покупців інколи неможливо. Багато різних буває конфліктних ситуацій. Буває. Але те, що ми процентів 90 людей, які не мають торгові сертифікати, відповідно, не заходять в зал, це я можу теж гарантувати. За 100% ні, тому що є, маю, ви не маєте права, ось у мене є, я більше вам не покажу на відстані. Ну, ви ж розумієте, що далі драться ніхто ж не буде. Зазвичай рейди проводять поліціянти разом з представниками Держпродспоживслужби та профільного управління облдержадміністрації. Перевіряють не лише покупців, а й працівників закладів. Міряється температурне рішення сотрудників два рази в день. Не менш важливо, чи є у працівників сертифікати про вакцинацію. Все у вас є, я смотрю, приложення «Дія». Ну, звісно, все законно. І да, документ, що це ви, ну, звісно. Все, спасибо, вопросів не маю. Карантинні рейди проводять щодня. За останній місяць майже в кожен великий торговельний центр, перевіряючи, вже навідались по 6-7 разів. Кажуть, порівняно з початком червоної зони, кількість порушень зменшилась. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Молодці, так тримати. Так відреагував президент на кількість щеплень, які українці зробили минулого тижня – 1 600 000. Володимир Зеленський переконаний, ріст темпів імунізації дозволить подолати пік захворюваності. Вперше за 3 місяці рівень госпіталізації хворих на ковід знизився на 13%. Аби мотивувати українців щепитися і надалі та підтримати сфери, які найбільше постраждали від коронакризи, уряд ухвалив рішення виплатити по 1000 гривень кожному, хто вакцинувався двічі. Гроші перераховуватимуть через додаток «Дія». Для тих, хто без смартфонів, обіцяють розробити альтернативні схеми виплат. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа- та залізничні перевезення. Проте молодці не усі. 1200 гривень і ковід-сертифікат у кишені. На Дніпропетровщині кіберполіція спільно з Мінцифрою викрила чергову схему збуту підробних документів про щеплення. У змові підозрюють медсестру та її знайому, яка виступала посередником. Під час обшуків правоохоронці вилучили сертифікати про імунізацію разом із копіями паспортів громадян України та незаповнену довідку з печатками. За скоєне жінкам загрожує до 3 років ув'язнення. Загалом в Україні за минулий тиждень поліція відкрила понад 100 кримінальних проваджень за підробку документів про вакцинацію. Загалом ж з початку року поліцейські розпочали майже 1300 кримінальних проваджень злочинів цієї категорії, а також уже скерували до суду майже 140 обвинувальних актів. Слід також зауважити, що від загальної кількості розпочатих кримінальних проваджень у майже 50% особам вже повідомлені підозри. Стартер, генератори, клапани, спеціальні фільтри та інше пілотажно-навігаційне обладнання для військових літаків. Контррозвідка СБУ ліквідувала незаконний канал вивезення з України військових товарів. Знайшли понад 200 одиниць авіаційних запчастин сумнівного походження. Комплектуючі вилучили під час обшуків на одному з постів Київської митниці. Зараз тривають оперативно-слідчі дії задля встановлення всіх обставин та учасників вчинення кримінального правопорушення. Встановлено, що двоє мешканців Дніпропетровщини організували схему придбання на території України авіаційних агрегатів та комплектуючих до військової техніки з подальшим їх незаконним вивезенням до країн близького зарубіжжя для потреб військово-промислових підприємств та військових об'єктів цих країн. В рамках відкритого слідчими СБУ кримінального провадження вирішується питання щодо оголошення зловмисником підозри.
Кожен десятий українець стикається з проблемою наркоманії серед свого оточення. Такі результати дослідження Українського інституту майбутнього. Щоб виправити ситуацію, на Дніпропетровщині створили координаційну раду з протидії розповсюдженню наркотиків серед неповнолітніх. Аби працювати злагоджено та вчасно виявити проблеми на місцях, вона проводить виїзні засідання. На них збираються педагоги, правоохоронці, медики, представники влади. Уже побувала в Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському, Кам'янському районах. Нині засідала у Дніпровському. На засіданні координаційної ради освітяни, поліцейські та медики Дніпровського району разом налагоджують взаємодію задля спільної мети – подолання проблем наркоманії серед неповнолітніх. Такі засідання уже провели у 5 із 7 районів Дніпропетровщини. Результати вони є. В чому вони заключаються? Розроблено алгоритм дій при виявленні дитина з наркотичним оп'янінням. Этот алгоритм уже включен в действие. Сейчас на этом координационном совете будет предоставлен новый алгоритм и новое видение для детворы. Будет усовершенствование, и к концу года будет предоставлено новое видение, как бороться с этим недугом. Протидія наркозалежності серед неповнолітніх – нині нагальне питання, говорить заступник начальника Дніпровського райуправління поліції Роман Дорош. Бо наркобізнес активно використовує інтернет-ресурси. Тож боротися з цим явищем стало складніше. Через такі ради ми можемо спільно боротися з таким явищем, як реклама наркотиків. Нещодавно на тому тижні було проведено спільний рейд з рядом громадських організацій задля того, щоб закрасити, виявити та закрасити усі наркореклами на території міста. Було створено близько 11 рейдових груп. Слухаючи фахівців громад Дніпропетровщини, з'ясовуючи особливості протидії наркоманії на місцях, представники координаційної ради працюють над регіональною соцпрограмою по боротьбі з наркозалежністю. Це програма така буде координаційна, вона буде об'єднувати роботу дуже багатьох структур в цьому напрямку і буде визначати стратегію нашої подальшої роботи на 5 років. Після опрацювання програми ми її надамо провідним фахівцям, а далі будемо розглядати, пропонувати сесію обласної ради. Представники координаційної ради сподіваються, що програма запрацює вже у 2022 році. Наступними планують відвідати Синельниківський та Криворізький райони, аби налагодити взаємодію із тамтешніми фахівцями, які протидіють підлітковій наркоманії. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Нові великі вікна, тепла підлога та сучасні меблі. У селищі Червона Григорівка Нікопольського району будують дитсадок у формі підкови. Він зможе прийняти вдвічі більше малюків, аніж садок, що нині є у селищі. Яким буде заклад, дивіться далі. Спортивна зала, сучасні ігрові та спальні. У селищі Червоногригорівка, що на Дніпропетровщині, зводять двоповерховий дитсадок. Він зможе прийняти 115 малюків. Місцеві дитсадок вже охрестили щасливий, бо за формою він нагадуватиме підкову. Ми дуже довольні. От, і це буде, скільки це робочих місць відкриється. Це дуже великий плюс для селища. Ще діти не народилися, а вони вже думають. Як би їм записатися в цей садик, тим більше, якась буде великий садик, двохетажний. У нас є садочок, але місць там не досить для маленьких мешканців, тому будується комплекс біля школи, і це добре. Думаю, що це буде і красиво, і корисно. Садочок буде красивий, з квітами, сучасний. Ну, таким я його бачу. Садок зводять у центрі селища поруч зі школою. Наразі закладають фундамент майбутнього закладу. Збирають модульну твердопаливну котельню, до неї вже прокладають теплотрасу. В кожній групі була предусмотрена приточно-витяжна установка, системи кондиціонування, теплі поли. І також для дітей буде 6 площадок ігрових. У кожної групи буде своя площадка зі своїми качельками, пісочницями. От. Для маломобільних груп населення предусмотрен ліфт, островок безпеки, безпорогові доступи. Аби якомога швидше дітлахи пішли до закладу, дитсадок будуватимуть і взимку. Такі об'єкти ми не тільки будуємо з нуля, ми реконструюємо об'єкти по всій території Дніпропетровщини.
Наразі такі реконструкції масштабні йдуть у Чкаловимі, Павлопіллі та Кривому Розі. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпровському районі відновлюють зрошувальну систему. Нині підрядники працюють поблизу села Військового. Роботи обласним коштом. Уже підготували траншею та проклали понад 5 кілометрів труб. Загалом планують реконструювати майже 16 кілометрів магістральних мереж, а ще модернізувати насосну станцію та облаштувати резервуар. Мета проєкту – відновити зрошення на площі понад 350 гектарів, кажуть у регіональному офісі водних ресурсів. Загалом на Дніпропетровщині за державною екологічною програмою вже осучаснили зрошувальні мережі на площі більш ніж 2 тисячі гектарів. Проєктом предусмотрено будівництво насосної станції підйому мощністю 615 кубометрів в секунду, будівництво резервної ємкості мощністю 22 тисячі кубометрів води, і прокладка порядка 16 кілометрів трубопроводів різного діаметру. Трубопроводи із поліетилена. В совєтське час було построєно орошення, яке забезпечило подачу води на 200 тисяч гектарів орошаємих земель. К сожалению, на сьогоднішній момент порядка 10% того, що у нас построєно, орошається. У нас амбіціозні плани, але ми плануємо восстановить орошение на площади более 100 тысяч гектаров. Работа уже идет. В этом году, до конца этого года, мы планируем более 20 проектов закончить, получить экспертизу, и со следующего года мы будем его реализовывать. Зручно та не виходячи із автівки. Департамент транспорту міськради Дніпра презентував чат-боту Telegram. За його допомогою можна швидко оплатити паркувальне місце або купити абонемент. Сервіс уже працює, тому ним може скористатися будь-який водій. Алгоритм простий – обрати мову, місто та ввести номер автівки. Після чого в головному меню треба обрати послугу. Водночас залишаються також способи оплати за паркування через паркомат, Приват24 або застосунок ЮНІП. В сфері парковочного пространства появився ще один вид оплати парковок, а іменно це чат-бот, з помощью которого водителі можуть либо оплатити парковку почасово, либо приобрести абонемент на місяць, либо на квартал. Большое количество людей сейчас сидит в Телеграме, это намного удобнее. То есть вы зашли оперативно в Телеграм, вы с кем-то общаетесь, помимо этого можете также быстро оплатить парковку. Майже кожна третя машина, а стільки у нашому регіоні так званих євроблях. Період їхнього пільгового розмитнення нещодавно добіг кінця, тож з 11 листопада поліція має право зупинити машину з такими номерами і оштрафувати власника автівки. Наразі розмитнити свою автівку за пільгових умов можуть лише учасники бойових дій на сході України. Проте дієвої процедури у Кабміні поки не розробили. У нас дуже нормальний діалог з поліцією, вони... Ну, так відносяться лояльно, але вони перевіряють документи, щоб вони були справжні, щоб був страховий поліс, ну, поки не штрафують, але вже мають на це право. Ну, нема так само вказівки від Міністерства внутрішніх справ зверху. Штраф перший 8500, потім 17 тисяч гривень і третій 170 тисяч гривень. Тому я не рекомендую бавитися в ці іграшки з державними органами. Заохочення для майбутніх спортивних зірок. Президент призначив державні стипендії для юних спортсменів з інвалідністю та їхніх тренерів. Серед них 8 представників Дніпропетровщини. Це 4 легкоатлети, футболіст, баскетболістка та 2 їхні наставниці, повідомили в обласному департаменті молоді та спорту. Вони отримуватимуть стипендії протягом року, починаючи з грудня 2021-го. Розмір щомісячних виплат – майже 5 тисяч гривень. У Дніпрі з'явився новий мурал. Він став продовженням зображення відомої ізраїльської поетеси Зельди Шнеєрсон-Мішковське, яка народилася в Єкатеринославі. Домалювали стенопис старшокласники єврейської школи номер 144. Новий малюнок – символ розвитку дружніх відносин Дніпра із ізраїльським містом Герцлія. Більше у сюжеті. Дев'ятикласниця Дарина Касленко разом із однокласниками приїхала сюди, аби долучитися до створення муралу. Мені дуже подобалося, тому що я почувствовала себе частиною мистецтва і зробила хоч щось для того, щоб ця картина була красивіша і всі її бачили і насолоджувалися нею.
Разом із дітьми малює посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Ми не просто красимо стіни в ці красиві цвіта, не просто наносимо рисунок, а ми укріпляємо отношения між двома нашими странами, двома нашими народами. Мені дуже подобалося рисувати. Наверное, останній раз я рисував, мені було років 8. З тих пор не рисував. І приємно повернутися, знаєте, в дитинство і порисувати красками те, чого не робив вже так багато років. Узяв у руки пензель і керівник Ізраїльського культурного центру у Дніпрі Марк Довев. Ми робимо зв'язь, взаємозв'язь і її проявляємо, художественно виражаємо взаємозв'язь міста Дніпра з його ізраїльським побратимом, город Герцлія. І ми дуже сподіваємося, що це як-то сподвигне людей міста Дніпра інтересуватися Ізраїлем, інтересуватися його культурою. Ескіз малюнку створювали одеські художники кілька місяців. Ізобразили Теодора Герцля. Чому? Тому що город Дніпр є побратимом ізраїльського города Герцлія. Вот. Ізобразили вид Герцлії і достопримечательності города Дніпр. Основна філософія, яку ми пропагандуємо, це щоб ми створювали стріт-арт вместе з гражданами того чи нового города. На цьому спільні проєкти не завершаться. Ми обсудили інтенсифікацію углубление развития побратимских отношений между городом Герцлия и городом Днепр. Но кроме того, мы обсудили бизнес-форум, который израильская сторона инициирует провести в 2022 году. Естественно, городской совет приобщится к этому мероприятию. Мы обсудили очень такой интересный сегодня важный проект. Это профтехобразование в новом сегменте, а именно это IT-профтехобразование с тем, чтобы развивать наш город. Оставлять здесь молодежь. Помилуватися новим муралом можна на Барикадній 8. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Запалили залу, підкорили суддів. Дитячий танцювальний колектив «Diamond Kids» з Дніпра блискуче виступив на шоу «Україна має талант 2021». Його учасники потрапили до наступного етапу проєкту. Раніше вони вже здобували перемогу на чемпіонаті World of Dance у Швейцарії, тепер зачарували суддів у Києві. Акторку Ксенію Мішину, телеведучого Сергія Притулу та хореографа Євгена Кота. Усі троє сказали «так». Як готуються юні танцюристи до нових випробувань на талант-шоу – далі в сюжеті. Шалений успіх – три суддівські так. Виступ дніпровського «Diamond Kids» викликав справжній фурор на шоу «Україна має талант». Было страшно немного, но вроде все ок. Конечно же, как и любые конкурсы, мы переживали, но в этот раз было, наверное, все-таки чуть-чуть больше страшно, потому что мы понимали то, что вот, нас здесь покажут по телевидению, тут сидят как бы звезды. Было очень переживательно то, что вот мы вышли на сцену, там, получается, сидят судьи, было немного такой командраж. А потом, получается, когда мы выступили, было уже полегче, и нам уже сказали судьи, как они оценивают наш танец. І вже було полегче. Кирилу 14 років. Із 6 займається танцями. Каже, тоді його сюди привела мама. Нині він єдиний хлопець у колективі. Каже, вже звик і йому подобається. Певен, виступ їм вдався, помилок не було. А от їхній керівник та засновник танцювальної студії Віталій Кобзів так не вважає. Переконаний, завжди можна краще. Цей колектив тренує вже років зо 5, тож практично на всіх змаганнях його вихованці підкорюють зали. В Швейцарії хвалив. На «Україна має таланти» теж хвалив, але я дивився через телевізор, тому щось я побачив, чого-то не побачив. Ну, знаєте, тренеру завжди хочеться більшого від своїх учнів. Раз, два. Ребята, коли ви берете за руку, ваша права рука, Тамила, не повинна шевелитися. Я треба ходуном ходити. Отдельно. 5, 6. Так діти тренуються 6 днів на тиждень, по 1,5 години у будні і по 2-3 у вихідний. Кажуть, не втомлюються, бо танці для них – це життя. Тож обіцяють здивувати і на наступному етапі шоу «Україна має талант». Колектив уже готує нову композицію. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854.
Сьогодні працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначають професійне свято. Команда відкритого вітає всіх, хто причетний до нього. Бажаємо вам натхнення, стабільного зв'язку та цікавих новин.